88 українських журналістів постраждали від нападів за 10 місяців цього року. Україна опинилася у списку небезпечних країн для журналістів поряд із Філіпінами, Перу, Сомалі. Про механізми захисту журналістів говорять на відкритих парламентських слуханнях у Верховній Раді. Перебуває кореспондент 5 каналу Леся Головата, і вона з нами на зв'язку. Нашу Лесю, вітаю. Які заходи називають серед можливих, ефективних і таких, що могли запобігти фізичному насиллю проти журналістів? Вітаю, Ігоре. Уперше за останні 10 років на місцях народних обранців у сесійній залі Верховної Ради сидять представники четвертої влади. Журналісти говорять про базову цінність у їхній роботі – це насамперед фізичну безпеку. Адже лише в цьому році правоохоронні органи зареєстрували 187 кримінальних проваджень за перешкоджання журналістській діяльності. Кожного п'ятого дня в Україні скоюють фізичний напад на журналістів. Окрім того, багато говорили про те, що резонансні вбивства, починаючи від Георгія Гонгадзе, Павла Шеремета, В'ячеслава Веремія, залишаються нерозслідуваними. І уперше за 3 роки в Україні у Черкасах вбили журналіста, який розслідував діяльність місцевих чиновників, Вадима Комарова. Окрім того, вплив на журналістів вимірюється і іншими механізмами. Скажімо, намагаються отримати доступ до персональної інформації. Скажімо, нещодавно Андрій Портнов оприлюднив персональні дані зі знімальної групи журналістів-розслідувачів із програми «Схеми». Іноді намагаються отримати доступ до джерел інформації, які займаються журналісти. Відтак, як оцінюють стан свободи слова в Україні, прошу послухати з уст журналістів. Одним із дієвих елементів механізму відстеження такої ситуації у професії є парламентський контроль. За кожним випадком порушення прав журналістів на часі та потребують ретельної уваги парламенту кейси наших журналістів Георгія Гонгадзе, Павла Шеремета, Станіслава Асєєва, Миколи Семени, Євгена Гайворонського. Постійно спілкуючись із студентами-журналістами, в кожному університеті чую одне й те саме. Батьки відмовляли мене йти вчитися на журналіста. Казали: дитину, тебе вб'ють, як Гонгадзе. Співробітники СБУ скоїли напад на нашу знімальну групу. Заламали, змушували писати зізнання у шпигунстві. Тільки через те, що ми знімали матеріал про те, як ці співробітники Служби безпеки України приїжджають на роботу на автівках, які не відповідають їх зарплатам. Минуло 5 років, покараних 0. Охоронці Віктора Медведчука у масках і капюшонах здійснили напад на нашу знімальну групу. Попри те, що українське законодавство одне із найбільш жорстких у Європі, насправді воно не дотримується. Дуже часто напади на журналістів перекваліфіковують як хуліганство, і представники мас-медіа наполягають на тому, що необхідно посилити кримінальну відповідальність на тих людей, які скоюють злочини щодо журналістів. З іншого боку, народні обранці говорять про таку саму схему і щодо засобів масової інформації, особливо тих, які в умовах гібридної війни грають на руку пропагандистській машині Росії. Зокрема, йдеться про створення ТСК, яка розслідує, кому належать телеканали, які ведуть фактично інформаційну війну всередині України проти України. Отож, як вилавірувати між цими двома складними завданнями, прошу послухати. Надважливе завдання держави – вибудувати цей баланс між захистом свого інформаційного простору та захистом свободи слова. Саме тому захист журналістів та відповідальність за спотворення громадської думки – це нерозривні частини. Не може бути відповідальності і не буде захисту. І тому наше завдання в першу чергу – забезпечити захист журналістів та гарантувати умови, за яких вони можуть чесно і професійно виконувати свою роботу. Лідером за рівнем свободи у світі є Норвегія. Україна на 102-му місці. За рівнем свободи слова можна виявити рівень демократії в країні. Найважливішою новацією цих парламентських слухань є те, що у кожному правоохоронному органі, а це ДБР, МВС, а також Генпрокуратура, мають виокремити окремого посадовця, який відповідатиме за взаємини із журналістами, а також звітуватиме за перебіг розслідування щодо тих чи інших кримінальних проваджень. А у Міністерстві оборони розповіли про те, як зараз відбувається акредитація в зоні проведення ООС. За їхніми даними, від початку вже понад 3230 журналістів та представників мас-медіа там працюють. Перед тим вони відбувають курси, які допомагають їм медіаграмотність підвищувати. І в зоні проведення ООС у них є охорона. Прошу послухати і представника МВС, і Міністерства оборони. І я буду разом з вами робити все необхідне для того, щоб забезпечити вашу безпеку, а значить безпеку держави і свободу демократії в нашій країні. З завтрашнього дня зранку на сайті Міністерства внутрішніх справ з'явиться спеціальний розділ «Злочини проти журналістів та хід їх розслідування», на якому буде об'єктивно висвітлюватися інформація по статистиці і по тому, на якій стадії розгляду знаходяться ці справи. З 2016 року, тобто з часу запровадження цієї системи, проведено вже 15 таких курсів, за підсумками яких курси пройшли і отримали прес-карти першого рівня акредитації більше 400 журналістів і представників засобів масової інформації. Відзначу, що знання і навички, які журналісти здобувають під час практичних занять в польових умовах в рамках курсу, безумовно є корисними для їх роботи в районі бойових дій. Попри те, що чи не найбільше запитань було до представників Генеральної прокуратури, вони не прийшли на парламентські слухання, так само, як не з'явився ані президент, ані керівництво Верховної Ради. Ігорю.